Брестський мир між державами Четвертного Союзу та більшовицькою Росією. Підготувала студентка другого курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» Петрух Надія. Брестський мирний договір, що свідчив про вихід радянської Росії із Першої світової війни, був підписаний 3 березня 1918 року у Брест-Литовську. На сьогоднішній день це територія Білорусі. До подій, що передували підписанню цього документу, можна віднести угоду про перемир'я на Східному фронті та саму мирну конференцію, що мала 3 етапи та розпочалася 22 грудня 1917 року. Основними героями зустрічі у Брест-Литовську були Австро-Угорська імперія, котру представляв граф Оттокар Чернін, Німеччина, Ріхард фон Кюльман, Болгарія, міністр юстиції Христо Попов, Османська імперія, візир Талаат-паша. Радянська Росія була представлена наступними: Адольф Іофе, Лев Каменєв і Лев Карахан. Не потрібно забувати і про представника Східного фронту Максиміліана Гофмана. Перше засідання відбулося у дусі обговорень положень від представників Росії, що були прийняті країнами Четвертого Союзу. Згідно із ними, Німеччина та її союзниці засуджували думку про те, що подальше продовження війни спрямоване заради нових завоювань. Проте вже 27 грудня Німеччина висунула свої вимоги, згідно із якими Росія втрачала території, що призвело до обурення Іофе. Вже на наступний день був підписаний формальний мир і оголошена перерва. Другий етап конференції тривав майже місяць, з 9 січня по 10 лютого. Склад делегацій на цей раз був розширений, оскільки була приєднана Україна, запрошена Берліном. До української делегації увійшли Всеволод Голубович, Микола Любинський та Олександр Севрюк. Другий етап конференції розпочався із словесної перепалки між Троцьким, представником Росії, та Кюльманом. Вона закінчилася виграшем Німеччини. Вже на середину січня Кюльман представив на розклад позиції Четвертого Союзу, відповідно до якого на карті колишні території Російської імперії зображались під військовим контролем Німеччини та Австро-Угорщини. До них варто віднести Польщу, Литву, Естонію, Латвію, Україну, частину Білорусі, Ризьку затоку та Мандзузькі острови. Ці вимоги змусили російську делегацію повернутися у Петроград з метою переговорів. Основною подією другого етапу є підписання Брестського договору від 9 лютого 1918 року між Україною та центральними державами, відповідно до якого УНР зобов'язувалася надавати продукцію та сировину Німеччині та Австро-Угорщині, внаслідок отримувала під свій мандат Холмщину. Підписання цього сепаратного миру наніс сильний удар по позиціях Росії. Наступні дії більшовиків були дуже радикальними, що змушило Німеччину пред'явити радянській делегації вимогу негайно підписати документ про мир. Другий етап закінчується офіційною заявою Троцького про те, що Росія виходить із війни і демобілізує армію, проте відмовляється від умов центральних держав, оскільки вони суперечать інтересам усіх народів. У відповідь на це німецька сторона заявила, що дана відмова символізує крах перемир'я. 13 лютого того ж року відбувається німецька нарада у Бад-Гомбурзі, на якій приймається рішення перервати перемир'я та розпочати наступ на Східному фронті. Вже за кілька днів, 17 лютого, відбувається засідання ЦК РСДРП, на якому порушується питання щодо поновлення переговорів із Німеччиною задля підписання мирного договору. Переговори тривали більше, ніж 2 дні. Проте прийняття рішення прискорив наступ німецьких військ по всьому Східному фронті. У ніч з 18 на 19 лютого радянський уряд приймає рішення підписати Брестський мирний договір. Відповідь на це від німецького уряду прийшла за декілька днів, 23 лютого. Того ж дня відбулося історично важливе засідання ЦК РСДРП. 24 лютого, за декілька годин до закінчення німецького ультиматуму, радянська влада приймає умови щодо миру і відправляє делегацію до Брест-Литовська. Завершальний етап, що тривав найменше з 1 по 3 березня, відбувався у Білому палаці Брест-Литовської фортеці. 3 березня 1918 року був підписаний Брестський мирний договір всіма делегаціями. О 17:52 засідання було завершено. Він складався із 14 статей та 5 додатків. Відповідно до умов Брестського договору, радянська Росія втрачала ряд своїх територій, виводила війська з Фінляндії, Османської імперії, визнавала УНР незалежною державою та демобілізувала армію та флот. 8 березня 1918 року мирний договір із Четвірним Союзом був ратифікований радянською владою. Проте розпочався ряд протестів зі сторони колишніх учасників Раднаркому. А вже 16 березня договір був остаточно визнаний радянською владою. 18 березня він був переданий на розгляд до Рейхстагу. І вже 26 березня був підписаний імператором Вільгельмом ІІ. Брестський мирний договір був анульований Комп'єнським перемир'ям між Антантою та Німеччиною 11 листопада 1918 року. Дякую за увагу!